Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Весняний авітамінос, як зрозуміло з назви, вражає людей саме під час настання тепла, так, після зимової сплячки. Усім нам потрібні сили, і їх ми беремо з вітамінів, щоб адаптуватися до нового режиму і позбутися сезонної депресії. Про весняний авітамінос поговоримо з лікарем-гастроентерологом, терапевтом Іриною Боровик. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас у нашій студії. Гарно виглядаєте. Запитати, що це є таке, власне, весняний авітамінос і чому він трапляється, чому це трапляється з нами, власне? Взагалі, хотіла б розпочати свою сьогодні з вами бесіду з того, взагалі, що таке вітаміни. З одного боку, це вітаміни, це незамінні складники нашого харчування. Не є вони пластичним матеріалом, з якого утворюються тканини, не є джерелом енергії. Але з іншого боку... А постійно кажуть, вітаміни – це джерело енергії, ні? Ні, зовсім не так. Але вони беруть участь у всіх біохімічних реакціях нашого організму. І без них життя нашого організму взагалі є неможливим. Вони є каталізатором багатьох біохімічних процесів і таким чином є незамінними факторами харчування. На сьогоднішній день питання авітамінозу дуже жорстко ставити. Авітамінос – це взагалі відсутність якогось вітаміну. Але ми живемо в таку... В кожному продукті, певно, є якісь вітаміни, не може бути категоричної відсутності, мені так здається. Я думаю, що є. Певні продукти, наприклад, як хліб, там є вітаміни? От ви знаєте, бачите, дуже цікаво є, що, наприклад, вітаміни групи Б якраз знаходяться в хлібі. Особливо чорному цільнозерновому хлібі. В кашах якраз знаходяться вітаміни групи Б, а ми їх споживаємо круглий рік. Правда ж? Так. І якраз питання оцього весняного авітамінозу в більшості пов'язують з відсутністю вітаміну С. А це один лише з вітамінів, один з водорозчинних вітамінів. Просто я знаю, є моноавітамінос і поліавітамінос, так? Це коли одного якогось вітаміну не вистачає в нашому організмі і коли декілька багато. Так, але розумієте, якраз авітамінос – це взагалі відсутність вітаміну. І на сьогоднішній день, в еру нашого науково-технічного прогресу і можливості купувати в супермаркетах круглорічно навіть свіжі овочі і фрукти, я не говорю про те, яка їхня якість, але ми маємо можливість їх споживати. Питання авітамінозу в нас в країні практично відсутнє, а от питання гіповітамінозу, коли є недостатня кількість якогось вітаміну, більш важливіше на сьогоднішній день. І якраз гіповітамінози, так як ви добре говорите, полі, коли не вистачає різних вітамінів, а не, власне, одного. На сьогоднішній день у світі, якраз, от буде вам цікаво, авітамінози існують тільки в африканських країнах, де овочі і фрукти доступні завжди. І в тих країнах, де є недостатність харчових продуктів. От там говоримо про авітамінос. А ми на сьогодні, в нас тоді буде весняний гіповітамінос. Бо в нас все є. Так. В нас є дороги. В нас доїжджають продукти. Точно, так. Ось мені цікаво. Цікаво дізнатися, чи можуть якісь вітаміни нам нашкодити, або їх перенасиченість, так, якщо ви часто будете вживати один і той самий продукт, чи це буде погано впливати на нашу? Вітаміни взагалі всі поділяються жиророзчинні, водорозчинні. З водорозчинними вітамінами немає ніяких проблем, тому що їх, як є надлишок, то вони виводяться. Ну, хіба дуже вже велика кількість, наприклад, того самого вітаміну С, то тоді вже говорять про оксалатні камені в нирках. А от на рахунок жиророзчинних вітамінів, такі як вітамін А, Е, Д, вони здатні накопичуватись в нашому організмі. З одного боку, їхня недостатність призводить до серйозних порушень в обміні речовин, а з іншого боку, коли велика кількість їх надходить в організм, також є небезпечно. Тому, то, що стосується жиророзчинних вітамінів, то коли ви хочете брати препарати синтетичні, то тут обов'язково є порадитися з лікарем. Ось кажуть, такими симптомами, ознаками того, що у тебе є авітамінос, це коли поганий стан шкіри, так, випадає волосся, поганий настрій, сонливість. Чи це все-таки пов'язано з весняною депресією, чи все-таки це авітамінос? Ви знаєте, тут це, напевно, швидше такий комплекс різних понять. І, власне, якраз навесні ми найбільше відчуваємо
З одного боку сонливість, з іншого безсоння, з іншого дратівливість або навпаки упадок сил. Може бути зниження працездатності. Далі, коли дивимося в дзеркало, справді не завжди подобається колір шкіри, іде якась сухість, ламкість волосся. З одного боку, це недостатність вітамінів, які все-таки є в цей період. А з іншого боку, це і наше довкілля. Це те, в яких умовах ми живемо, а особливо стосується ще тих умов, в яких ми працюємо. Бо якщо ви працюєте на свіжому повітрі, буваєте постійно, то такі проблеми, напевно, турбують менше. Але якщо ми сидимо в душному офісі, де є сухе повітря, і якраз це зовсім не покращує ні зовнішнього вигляду, ні здоров'я. Я би хотів вас запитати, от що зараз доречно споживати? Які саме продукти найбільш корисні є от в цей час, саме от наприкінці березня? Так? З давніх давен всі знають ті продукти, якими ми запасаємося ще влітку і восени. Звичайно, як ми зберігаємо цей продукт, чи він стикається з киснем, в яких умовах він готується, це від цього залежить кількість вітамінів, і до весни кількість вітамінів в цих продуктах знижується, ну, мінімум в половину. З іншого боку, коли ви підете в наші супермаркети, ви бачите вже і свіжу зелень, і свіжі тепличні овочі, і фрукти. І також хочеться купити цей продукт, тому що здається, що багато вітамінів. Так. Але насправді, чи багато вітамінів саме в тих продуктах, які ми купуємо в супермаркетах, тому що вони ж наповнюються різними хімікатами для того, щоб вони гарно виглядали, мали гарний вигляд, і чи тоді знижується рівень вітамінів? Зараз, знаєте, от всі говорять, що зараз вони садять, все кроплять, і воно є дуже шкідливо. От ви це спростуєте, чи навпаки підтвердите? Ви знаєте, тепличні овочі і фрукти – це, ну, навесні дуже хочеться споживати, плюс в період посту взагалі це ті продукти, які нам не забороняється вживати. Тому всі йдуть до супермаркету і хочуть це придбати, тим більше вигляд їх доволі є красивий. Привабливий, так. І що вам скажу, науково-технічний прогрес з одного боку нам дав можливість круглий рік споживати ці продукти, а з іншого боку привів до того, що селекція йде таким чином, щоб наступні продукти, які виводяться нашими селекціонерами, мали красивий вигляд в першу чергу, і ми хотіли їх придбати. З іншого боку, щоб вони добре зберігалися. Це два основних постулата якраз сьогоднішнього цього бізнесу. Питання вітамінів тільки зараз починає підніматися. І якщо ми візьмемо це яблучко, яке ми купуємо зараз в супермаркеті, якщо було то яблучко, яке було вирощене 100 років тому, то вміст не тільки вітамінів, а й мікроелементів всіх поживних речовин в рази менший в теперішньому яблуці. Ось. І тому так, щоб повністю замінити якраз тепличними овочами, фруктами, неможливо. Інше, якраз тепличні умови передбачають швидкий ріст цих продуктів, щоб швидше досягнути якраз прибутку. Тому додаються якраз, ну, всі знають, нітрати однозначно всі. Ну і крім того, неможливо виростити продукт без того, щоб не захистити від усіляких шкідників і різних захворювань. І тому тепличні продукти, про що говоримо? Що вибираємо, щоб вони були спілі, щоб не було жовтизни, щоб не були зіпсовані, і плюс, щоб вберегтися якраз від нітратів і інших проблем, тому говоримо, що їх треба дуже добре мити, дуже добре навіть вимочувати і інколи піддавати термічній обробці. А якраз всі ці три пункти, які я назвала, значно зменшують рівень вітамінів і мікроелементів в цих продуктах. Пані Ірино, от я так задавав вам запитання, що доречніше їсти от в цей сезон, наприкінці березня, от зараз вже початок квітня, от ми підготували для вас продукти, от доступні зараз, так? Так. От, до прикладу, у нас є бурячок, ну він ще не з квітня вирощений, так, а з минулого року, от
це корисно їсти зараз? Так. Які вітаміни можна почерпнути з буряка? З буряка. Ну, дивіться, як буряк, в більшості це вітамін С, але його не так багато, там просто велику кількість треба буряка з'їсти, щоб почерпнути якісь вітаміни. Але буряк чим добрий? В ньому дуже багато клітковини, і це той продукт, який має низький глікемічний індекс, тому його бажано споживати, і навіть дуже корисно, і не лише з боку вітамінотерапії. Так, наступний овоч – це в нас є морква. Так, морква всі знаємо, каротин в ній міститься, який нам дуже необхідний. Крім того, ще інших багато вітамінів, але цей каротин засвоюється лише, це жиророзчинний вітамін і повинно бути жир до нього. Відповідно, з тушкований в сметані чи тушкований в олії або сметаною салат чи з олією, таким чином ми досягнемо якраз того ефекту. А справді морква покращує зір? А як же, там міститься вітамін А, який необхідний для зору в тому числі. Класно. Так, пані Ірино, назбирали ми жовтня горіхів і ще не всі горіхи доїли. Наскільки горіхи можуть бути корисними? Грецький горіх? Горіхи, взагалі всі горіхи є надзвичайно корисними. З одного боку, це джерело вітамінів, вітамінів жиророзчинних. І це той випадок, що коли ви будете споживати горіхи, ви не досягнете гіпервітамінозу. Хоча я чула, що якщо з'їш більше, ніж 5, то це шкідливо для організму. Ви чи розумієте, якщо більше, ніж 5, має значення і величина, і де вирощений цей горіх. І я не думаю, що є можливість з'їсти велику кількість горіхів одноразово. Ну, це практично. Хіба якщо хтось тобі буде лущити, тоді ти будеш таким чином. Так. Ось, то вітаміни містяться в горіхах. Вітамін А, вітамін Е, якраз ті жиророзчинні, які нам дуже необхідні. А ще дуже добре, що там міститься цей жир, полінонасичені жирні кислоти, які в нас дуже добре сприяють жировому обміну і необхідні нам. І для перекусу є ідеальними в будь-яку пору року і навесні в тому числі. Корисно знати. Ну, тепер ми повертаємося до найбільш поширеного фрукту – це є яблуко. От, яблука в нас дуже довго тримаються, і хтось навіть, я дізнався, що багато в теплицях яблука вирощують, уявляєш, тобто це може бути свіже яблуко. Ну, це в нас із минулого сезону. Але загалом, чим корисне яблуко? Яблуко надзвичайно корисними є продуктами, бо, знову ж таки, в першу чергу, клітковина, яка в них є, і міститься вітаміни, але вітаміну С, як вже ми говорили, значно менше в ньому на теперішній час. І ви самі розумієте, що, от, наприклад, сьогодні купити кисле яблуко значно складніше, ніж солодке. Практично всі яблука, так селекція пройшла, солодкі. Велика кількість яблук, коли споживається, містить глюкози багато і може викликати деякий дискомфорт в животику, може бути деяке здуття. Тому яблука пропонується невелику кількість одноразово, а протягом дня можете кілька яблук з'їсти. Дуже добре треба його помити, тому що як було зберігання, так щіточкою навіть добре помити його. А можна почистити шкірочку? Шкірочку шкода. Якраз багато вітамінів. Так, багато вітамінів. І взагалі, от в літній період ми навіть говоримо, що компоти варити, то навіть шкірки ви можете варити. Сушенята сама з яблук на сьогоднішній день дуже буде корисною так само, тому що там шкірочкою і вітамінів є достатньо. Ось, тому яблука також. Зрозуміло. Також варення, ну так. І коли я їхав на роботу, моя бабуся каже, на, візьми ще от варення із смородини. Смородина. Смородина є дуже корисним, якраз також по відношенню вітаміну С. Але варення містить багато цукру, і деколи додаються ще різні консерванти туди. На сьогоднішній день зберігання доволі добрим є в якраз в таких спеціалізованих пристосованих складах, де є відповідна температура. Нас кажуть вологість. Льох. Так, льох. Так, якраз так, найбільш пристосований до цього. Далі, на рахунок смородини заморожування дуже добре і зберігається всі більшість то мікроелементів. То краще консервувати чи заморожувати? Заморожувати. І сушіння також дуже актуальне. Але до вашого оцього столу я б ще додав. Ну, традиційно квашена капуста. Так. В свіжій капусті значно менше вже мікроелементів. Далі, на сьогоднішній день
З екзотичних фруктів це ківі і лимони містять достатньо вітаміну С, який якраз навесні нам потрібен. І не забувайте про такі продукти наші, також коренеплоди, типу редьки, редиска зараз от вже з'являється також. Ну і різні капусти то будуть також корисними. Пані Ірино, і на завершення одне із основних запитань, чи можна нестачу вітамінів поповнити аптечними препаратами, так, аптечними вітамінами, і як ви ставитеся до БАДів, чи можна їх давати дітям? Взагалі, на сьогоднішній день, зважаючи на те, що кількість вітамінів і мікроелементів в продуктах харчування значно зменшилася, не раз піднімається якраз питання про додаткове їх внесення з якраз аптечних, з аптечної мережі. Окрім цього, живемо в такий період, коли йдуть стресові ситуації надзвичайно, екологія бажає бути кращою. І тому прийом курсами вітамінів з мікроелементами збалансованих на сьогоднішній день лікарями повністю підтримується. Але перед тим, як прийняти такий вітамінний комплекс, тут потрібно обов'язково проаналізувати в першу чергу до якого, для якого віку. І є спеціально розроблені навіть комплекси вітамінів і мікроелементів, які в якому віці необхідні. Якщо в дитинстві більше потрібен вітамін Д, вітаміни А, вітамін Е, то з віком можемо трошки їх зменшувати. Пані Ірино, ми вам хочемо подякувати, що завітали на студію, розповіли про корисні властивості от цих продуктів, які ми вам показали, і взагалі, які вітаміни найкращі, які продукти найкраще вживати. Поговорили про А-вітамінос. Ще раз нагадую всім нашим телеглядачам, у нас у ефірі «Файного ранку» лікар-гастроентеролог. Терапевт. Так, Ірина Боровик, дуже дякую, бажаємо вам здоров'я і, звісно, класного дня, як і всім нашим телеглядачам.